24 березня світова спільнота відзначає Всесвітній день боротьби з туберкульозом. За останні роки на Волині тенденція до захворюваності знизилась майже на 13%. Зараз у Волинському тубдиспансері на стаціонарному лікуванні 280 хворих. За словами медиків, це порівняно небагато. Загалом щорічно проліковується 1200-1100 пацієнтів. Це починаючи останні 3 роки. Це і діагностичні люди, пацієнти, яким ще не встановлено діагноз туберкульозу, але вони мали би пройти в нас обстеження, щоб туберкульоз легень або підтвердити, або виключити. Хвороба передається повітряно-крапельним шляхом. Збудник захворювання – паличка Коха. Є у організмі кожної людини. Якщо не досипати, харчуватися би як та мати ослаблений імунітет, ризик заразитись у рази вищий. Кашель, підвищення температури, слабість і зниження апетиту, похудання. Загалом проходить інтоксикація, тому що паличка Коха може викликати і туберкульоз легень, і туберкульоз всіх інших органів. Медики кажуть, що туберкульоз повністю вилікований, проте на це треба чимало часу. Мінімальний курс лікування – 6 місяців. У важких випадках розтягують до 20. Вилікувати найлегшу форму туберкульозу недорого. Це коштує майже 1500 гривень. У складніших випадках сума розтягується до навіть 100 000. Але ліки купують за державні гроші. Минулоріч волинський тубдиспансер отримав майже 10 мільйонів гривень на ці потреби.